За статистикою Міністерства юстиції, минулого року розлучилося 29 587 подружніх пар. Через війну багато українських пар не можуть бути поруч та вимушені підтримувати стосунки на відстані. Чи не сприяє це збільшенню розлучень та зрад, ми поцікавились у психологині Олександри Семен та містян. Ось що каже експертка. З психологічної точки зору зараз стресу стало набагато більше, оскільки дружини і чоловіки знаходяться на відстані один від одного. Дуже багато виїхало жінок з дітками за кордон. Тобто чоловіки зараз перебувають в стані стресу і певні квартири, звісно, відбуваються, але не відбувається сам процес розлучення. Це є певний етап психологічної трансформації в сім'ї. Тобто люди мають можливість з одного боку побачити чітко, які в них були прогалини в сім'ї, в відносинах, у комунікації, але також не мають можливість і змінити свої сімейні відносини на краще. Чи стало більше зрад? Ні, не стало. Більше зрад, навпаки, більше почало цінуватися інститут шлюбу. Чоловіки стали більш чуйними, більш мотивованими. Вони борються, вони готові встоювати свою державу для того, щоб їхні жінки і дітки були в безпеці. Мукачівці мають іншу думку щодо цієї теми. Це все залежить від моральності кожної людини, від її виховання, від її традицій в їхній родині. Це не можна однозначно відповісти на це питання. Звичайно, у молоді свої пріоритети. Вони не завжди привикли потерпіти, згладити якісь конфлікти. Тому це не можна однозначно відповісти на це питання. Все залежить від людей. Я думаю, що да. Думаєте, жінки не зможуть тримати вірність більше, чи чоловіки? І жінки, і чоловіки. Є різні просто люди, і в кожного, кожен думає по-різному. Дійсно, багато залежить від таких факторів, як моральні цінності, принципи виховання та світогляд. Залежно від поглядів людини, вона може бути більш чи менш схильною до зради. Проте можуть бути і інші причини для розлучення. Згідно з дослідженням, найпоширеніші причини розлучень – відсутність любові та близькості, погана комунікація в парі, відсутність поваги та довіри і різні погляди на речі. Тож причиною розриву шлюбу у воєнний час може бути не тільки зрада. Думаю, так. Так, думаєте, люди не зможуть бути вірними один одному? Стресова ситуація дуже багато впливає, сильно впливає на людей. Тому, може, навіть деколи не тому, що так дуже хоче зрадити, а тому, щоб зняти той стрес, будуть зради. Не думаю, що збільшиться, але ті, хто чесні, вони будуть чесні до кінця. А думаєте, все-таки багато пар розлучиться через війну? Буде багато. Особливо, я думаю, військових багато. Тому що дружини не хочуть терпіти, не терплять розлук. Психолог стверджує, що багато розлучень і зрад у воєнний час не буде, бо з початком війни інститут шлюбу лише став міцнішим. Але більшість мукачівців мають протилежну думку. Основні причини – небажання людей терпіти та спроба заглушити біль і стрес.